Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучі Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Українці на ці зміни давно чекали і сподівалися, що вони будуть суттєвими. Це про перегляд позиції у споживчому кошику. На урядовому порталі оприлюднили постанову Кабміну про затвердження набору нового споживчого кошика, на основі якого розраховують прожитковий мінімум та відповідно від якого залежить чимало соцвиплат у державі. Про те, чи відбулися разючі зміни, Наталя Синюсик. На оприлюднення цієї постанови Кабміну українці чекали вже давно. Вона мала містити оновлений формат споживчого кошика, на який, до речі, нарікали усі, бо вже давно застарілі підходи при формуванні цього переліку і кількості продуктів, речей та послуг. Проте глобальних змін знову не відбулось. Інтернет та мобільний зв'язок. Про нього ані слова у новому споживчому кошику. Так, як нібито в Україні цього ще немає. От дорослих відразу поділили на дві групи. Працездатні та ті, що не працюють. Хоча різниця невелика, бо що ті, що інші модниками не стануть. Так як, до прикладу, жінці дві сукні або два костюми, якщо вона працює, пропонують носити 7 років, не працюючи 8. Проте деякі позиції зазнали суттєвих змін. Було 3 пари панчіх на рік, стало 6. Для чоловіків зменшили термін використання взуття. А тепер інформація для батьків. Одяг та взуття потрібно брати на виріст, адже урядовці розраховують, що діти від 6 до 18 років не дуже швидко ростуть, бо практично весь гардероб розрахований на 2,5-3 роки. Виняток – нижня білизна, термін придатності – 1 рік, а кількість – 7 штук. Вата, бинт, валідол, валеріана, йод, зеленка, були і жарознижуючі засоби, вітаміни і гірчичники. Це у споживчому кошику ці ліки, які, на думку урядовців, потрібно було українцям. Після перегляду кошика саме перелік ліків зазнав чи не найбільших змін. Додали, наприклад, дротаверин – засіб від гінекологічних захворювань, кишково-шлункових хвороб. Відвідування закладів культури – 6 разів на рік, стільки ж можна купити і книжок. А от що збільшили, так це споживання деяких продуктів – харчування, крупи, м'ясо і фрукти. І от що думають про новий споживчий кошик буковинці. Обнищають усіх людей, обнищають. Повищення цін, повищення всього. Треба владу міняти. Всіх до одного. Виганяти і ставити молодих, нових, інтересних. Ну, ми всі сподіваємося, що не зміниться. Да, ситуація. Дуже хотілося б, щоб вона змінилася. Дати їм 1200 пенсії і бачити, як хоча б на неділю, не на місяць, на неділю. Я ставлюся дуже до цього недобре, бо це дуже всього мало. Дуже мало. І якби вони спробували це поносити, тоді б вони знали, як то треба носити. Вони просто нищують нас народ і нищують, таких простих людей. Я не згідна. Це дуже малий споживчий кошик. Дуже. Хай наші депутати попробують походити в тих кількостях і пожити в тому споживчому кошику. Якщо вони укладуться, то я їм віддам свою пенсію. Хай вони так поживуть, як я. Ну, я думаю, не може бути обмеження людей у білизні, чомусь таке, якби у нас, ну, якби ринкові відносини в країні, тобто людина сама має рішати, скільки їй там білизни, скільки їй одягу купляти. В нашій країні нічого не зміниться, повірте, поки не прийде нормальне правління. Чи вони будуть збільшуватися, чи не будуть збільшуватися, певно, треба щось для людей перший раз зробити. Тому що ми от виживаємо. Хтось може дозволити там собі купити, хтось не може дозволити. І навіть попри деякі маленькі, але зрушення, споживчий кошик в Україні все ж залишається відірваним від реальності. Наталя Синюсик, телеканал «Буковина». Перейняти досвід європейських країн запровадження нових реформ у галузі медицини. Буковинські фахівці із Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації відвідували Хорватію та Литву і бачили, якою ж є медицина там. Які моменти вразили їх найбільше, Марина Булучева детальніше. Однією з характерних рис охорони здоров'я у країнах Європи є обов'язкова страхова медицина. Такий принцип наслідує і Хорватія з 1993 року. Досвід цієї держави може стати прикладом для впровадження змін і в Україні. В
країні працює одна державна страхова компанія. Тобто все населення практично охоплено послугами страхової медицини, а активними платниками, як я вже зауважила, є одна третина цього населення, тобто працюючого населення. І оцих 15%, які вони сплачують, це досить таки є велика сума їхнього страхового збору. Буковинці ж по-різному сприймають обов'язкову страхову медицину і подекуди просто не вірять у результативність цієї реформи. Якщо людина працює і щось з неї може стягнути, наприклад, ті пенсійні взноси, ну, я маю на страхування, тоді, значно, найліпше. Найліпше так буде, бо того, що дуже багато платя в кишеню, а та кишеня дуже потім велика стає. Може бути, я не спорю. Вопрос в качестві і в тому, що вона буде давати. З моїх 1300 гривень тільки що кожен місяць виплачують гроші. В Україні введення страхової медицини також не за горами. Зміни вже нагрянуть на початку наступного року, кажуть експерти. З січня місяця 2017 року розпочнеться перехід. Все залежатиме від того, як швидко уряд і міністерство встигнуть підготувати відповідні нормативні документи. Якщо такі нормативні документи будуть, ми стартуємо з 1 числа. Якщо ні, то з того числа, з якого ці нормативні документи будуть. Але декларується, що 2017 рік буде тим роком, коли почне здійснюватися перехід первинної ланки на засади страхової медицини. Насправді це добре, що це буде робитися поетапно, тому що воно потребує якогось певного часу, адаптації лікарів. Аби йти в одну ногу з часом і не відставати від європейських країн, говорили також і про доцільність запровадження електронної документації і у вітчизняній медицині. Буковинські медики зазначають, те, як це використовується у Хорватії, дуже спрощує роботу лікарів. Кожен громадянин має свою електронну картку. Коли звертається до лікаря, одразу на моніторі лікар бачить всю історію, як кажуть, життя і хвороб даного пацієнта, включаючи і перелік тих медикаментів, які призначалися і виписувалися даному пацієнту. Проте, коли такі нововведення зможуть реалізовуватися в українських медзакладах, невідомо, адже подібні рішення ухвалюють у Міністерстві охорони здоров'я. Марина Буличева, Андрій Боліга, телеканал «Буковина». Закарпаття страждає від повені. В області безперервно йдуть дощі. Рівень води в річках Боржава, Латориця і Уж піднявся на 5 метрів вище норми. Чи не загрожують паводки і Буковині – дивіться у наступному сюжеті. Липень, 2008 рік. Внаслідок інтенсивних зливових дощів з берегів вийшли річки Дністер та Прут. Майже 7 західних областей, в тому числі і Чернівецька, постраждали від сильної повені. Найбільшою за останні 200 років в історії Західної України. Тоді були підтоплені понад 40 тисяч житлових будинків та сільгоспугідь. Пошкоджено автомобільні і пішохідні мости та автодороги. У 2010-му знову затопило, проте наслідки були менш руйнівними. Днями ж на Закарпатті деякі річки також вийшли з берегів. Та чи може це означати, що повень насуватиметься і на Буковину? Але гідрометеорологи заспокоюють, мовляв, підняття рівня води в річках справді спостерігаються. Але великої загрози для Чернівецької області це не становить. Басейні Прута і Сірята відмічалися невеликі підйомні рівні води. Вони і зараз тривають на ділянці від Коломиї до держкордону. Але у нас катастрофи за собою вони не несуть. Підйоми відмічалися лише в межах до 1 метру і проходили в межах русла. Про те, що не варто панікувати, зазначають і в Дністровсько-Прутському басейновому управлінні водних ресурсів. Кажуть, уважно стежать за ситуацією в місті за допомогою гідропостів, які встановлені на протоках річок. Вони як встановлені як на території Чернівецької області, так встановлені на території Івано-Франківської області. На території Івано-Франківської області нас більше інтересує, тому що там формується повінь, якщо вона буде, і ми бачимо, час добігання є біля одної доби, і ми бачимо разом з тим, ми бачимо, що можемо прийняти міри для евакуації, для попередження населення. Максим Калінчук, Альвіна Абрамчук, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина». З перших днів листопада вступає в силу осіння зимова заборона на вилов риби та інших водних біоресурсів на зимувальних ямах водойм Чернівецької області. Як відомо, зимувальні ями – це місця масового скупчення одного виду риби, що забезпечує кращі умови зимування.
цей період забороняється будь-який вилов. Це необхідно для того, аби риба могла спокійно пережити зиму і розпочати весняний нерест. Браконьєрство в основному в називальних ямах – це великими тройниками, які в мене зараз переді мною. І вони дрочують цю рибу, де ловлять, як потрібно, на удочки, а дрочують за живіт, за спину. Вони, риба скупчується, її дуже масово там, і вони її рвуть. Вони її ранять, а витягують одну-дві. Зазначимо, за порушення правил рибальства на зимувальних ямах передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності. За грубе порушення штраф від 340 до 700 гривень з конфіскацією знарядь і засобів лову. Крім цього, доведеться заплатити за кожну виловлену рибину. Судака – 510 гривень, форель – 340 гривень, білого амура, товстолоба, жереха, рибця – 255 гривень, ляща – 170. А ось за використання електробудок чи вибухових засобів може настати і кримінальна відповідальність. Зазвичай кількість випадків браконьєрства зростає взимку, коли водойми сковує лід. Саме в цей період рибінспектори посилюють природоохоронну роботу. В цьому році будемо вести великі спостереження і проводити оперативні рейди. Разом з міліцією постараємося, разом з екологією і громадськими організаціями, яка є в нашій Чернівецькій області. Це Федерація рибалок Буковини. Вони нам дуже допомагають. І ми неодноразово робили спільні рейди з ними. І хоча за останні роки кількість порушень правил рибальства на річках Буковини значно зменшилась, таки далися в знаки підвищені штрафні санкції. Проте любителі дармової рибної юшки ще не перевелися. З початку нинішнього року працівниками Чернівці рибохорони було викрито близько 300 порушень правил рибальства на водоймах Чернівецької області. З них 110 грубі порушення правил рибальства. Вилучено 250 заборонених знарядь лову, це приблизно 25 кілометрів сіток. Вилучено близько 600 кілограм риби і нанесені державі збитки приблизно 55 тисяч гривень. Зазначимо, працівники рибоохорони не забувають і про ринки області, де продають незаконно виловлену рибу. Цього року складено близько 15 протоколів. Останній випадок – це Герсаївський район. Громадянин Хмельницької області заїхав на торгівлю в місто Герця, де реалізовував 250 кілограм дністрової риби. Це в основному лящий судак. Був затриманий, риба вилучена, здана в Банченський монастир. На порушника накладений штраф. Я звертаюся до всіх буковинців. Якщо вони бачать десь браконьєрів або люди, які порушують правила рибальства, звертайтесь на телефон гарячої лінії 52-00-27 або приходіть по адресу місто Чернівці, Шептицького, 2. Петро Голопапа, Богдан Тарасійчук, телеканал «Буковина». Вони особливі, і саме через це зіштовхуються із низкою проблем. Соціальна нерівність, дискримінація, неналежна державна та медична підтримка. Та незважаючи на це, вони залишаються прикладом мужності, оптимізму та впевненості. Аби жінки з особливими потребами знали більше про свої права та про те, як можна вирішити питання, які турбують людей з особливими потребами, у Чернівцях організували триденний навчально-практичний семінар. Це пані Галина. Жінка народилась і виросла у Чернівцях, а далі все як у житті. Створила сім'ю, народила сина, будувала кар'єру. Та 12 років тому її доля змінилася назавжди. Так раптово в мене це захворювання спинного мозку, і я перестала ходити в один день. Це не то, що тягнулося якийсь період часу, це сталося в один день. І на другий день я встала і вже не хожу. Не могла встати, звестися на ноги. Ну, багато я лікувалася до року часу, лікувалася по лікарнях, всю Україну з'їздила. Покращення тільки в одному, що я вже можу сидіти, то я була повністю лежачою. Чи з цим
Спочатку був відчай, та недовго. Пані Галина називає себе оптимістом і не втрачає віри у будь-якій ситуації. Жінка знайшла себе у хендмейді. Каже, це цікавий спосіб провести час і гроші заробити. А далі Галина Величко зрозуміла, що наодинці важко залишатись із проблемами, які турбують людей з особливими потребами. Жінка знайшла однодумців у громадських організаціях. Ми вже спілкуємося, знайшли і подруг, один одного знаходимо, більше спілкування по наших проблемах, обговорюємо, вирішуємо якісь питання спільні. Дуже оце, що ми об'єднуємося, громада об'єднання саме таких людей з інвалідністю велику рушійну силу має. І ось так спільними зусиллями жінки на візках вже третій рік поспіль проводять в обласному центрі навчально-практичний семінар. Все для того, аби привернути до своїх проблем увагу суспільства та влади. Нам розповідають про питання, які їм минулоріч вдалося вирішити. Придбання гінекологічних крісел, які так важливі для жінок з інвалідністю, буде вирішено, і це вирішилося. І, можливо, це для когось дрібничка, але місце парковки автомобіля для людини з інвалідністю, які у нас в Чернівцях постійно зайняті під торговим центром Майдан, завжди ці місця зайняті. І зараз у нас навіть є фотодоказ, що там постійно за цим слідкує охорона, і людина з інвалідністю може припаркуватися вільно. Мета – це висвітлення проблем, які турбують жінок з інвалідністю, з якими вони стикаються. Цьогоріч участь у семінарі взяли 60 жінок з обмеженими фізичними можливостями. Для них цілий блок лекцій різної тематики – питання соціальної нерівності, адаптації в суспільстві, а також творчого розвитку. Для всіх дає багато чого нового. Тому що ти думав, я не знала би там, а тут можеш узнати, це дуже просто, і всі збираємося, і як і друзі вже, і як знайомі, і як новенькі, які можемо щось вчити на таких семінарах, і щоб і власть поняла теж, що ми теж нормальні люди. Навчально-практичний семінар триватиме 3 дні. У переліку насиченої програми говоритимуть не тільки про проблеми, а й про приємне – як залишатись справжньою жінкою. На учасниць чекають майстер-класи, уроки стилю, фотосесія, а також психологічні тренінги. Вікторія Лупай, Андрій Буліга, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Вшанування пам'яті Назарія Яремчука відбувалось у рамках фестивалю конкурсу «Пісня буде поміж нас» у Вижниці. Кіномистецький вечір «Спомин. Я любив вас усіх» зібрав друзів, колег та близьких співака. Детальніше – наші кореспонденти. Назарій Яремчук більше 18 років пліч-опліч пропрацював з Павлом Дворським. Разом вони були солістами вокально-інструментального ансамблю «Сморічка». Пан Павло зізнається, найяскравіша мить роботи разом – це спільна поїздка з концертом до Канади. Запам'яталася оця історична зустріч братів, які ніколи не бачилися. Вони зустрілися в Вінніпезі на Литовищі. І ми, всі, хто був там, ансамбль «Сморічка», друзі, всі плакали. Цілу ніч співали українські пісні, цілу ніч співали буковинські пісні. Згадували рідну смирокову хату, батьків, друзів. І це був 1988 рік. Назарій Яремчук навчався на географа у Чернівецькому університеті. Разом із ним цю ж професію здобував і його земляк Прокіп Страцій. Він пригадує ті часи, коли Назарій вже був популярним, і його сучасним поглядом на музику дивувались тодішні радянські люди. Він був досить вразливою людиною до всього. Від пісні, політики, питання мами, батьківщини у нього було таке, що з ним треба було також бути дуже уважним, щоб торкнутися його душі, його того нутра, який було закладено. Український естрадний вокально-інструментальний ансамбль «Сморічка» був створений у 1966 році. Його діяльність протягом довгих років пов'язували із ім'ям Назарія Яремчука. У рамках фестивалю-конкурсу відбулось відкриття меморіальної дошки, присвячені 50-річчю від створення легендарного ансамблю. Вижниця нерозривно пов'язана з ім'ям Смиричини, Смирічки, Назарія Яремчука, Володимира Івасюка. І тому, звичайно, що 50 років сьогодні з дня утворення цього надзвичайно чудового колективу, тому так само буде відкриватися пам'ятна дошка. Дошку відкрили на будівлі приміщення районного будинку народної творчості та дозвілля у Вижниці поряд із меморіальною табличкою Назарія Яремчука. Марина Буличева, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».